Друзі, привіт! Розповім вам трохи про ціни в супермаркетах. Ось побачила я таку рекламу взуття, що сьогодні в понеділок, як то кажуть, у нас викидають взуття. І лише в понеділок в супермаркеті Aldi можна купити отаке взуття. Значить, розповідаю. Ось такі макасінчики, просто мі-мі-мі-мі-мі-мі. Замшик, шкірочка. 15 євро. Я думаю, сезон відходити просто мега-супер-люкс. Ну, звичайно, в мене купа взуття, бо я на ньому схиблена. І для зміни це просто ідеальний варіант. Легесенькі тапочки. Ось такі сандалети. Босоніжки 20 євро. Були ще в олівковому кольорі, але мені олівковий ні до чого, бо в мене жодного олівкового. Ні, є футболка олівкова. Але ось так. 20 євро. Морозиво. 11 штук. Ось такі. Такі рік. 2 євро з копійочками щось там. Не суттєво. Так. Мала обожнює. Чай. Євро 11. Одна упаковка. 2 літри. Один зелений, другий з персиком. І ось такі регістратори. 1 євро. І ось ручки. Мала їх обожнює, бо вони гелєві. По 1 євро. 8 штук, 2 євро. Ось так. Ось так я сходила сьогодні у магазин. Мала ще ходила до мене в Нетто. Купувала морозиво. Купувала собі... Що вона ще купувала? А, чай. Зараз покажу. Ось такий чай з різними смаками по 69 євроцентів. Дуже смачний. 750 грам. Ось було таких 4 йогурти, вже залишилося 3. 4 за євро. Тут 100 грамів в упаковочці. 400 грам, 1 євро. Ось таке морозиво. Такий триколор. Рожеве, полуниця, ваніль і шоколад. Всього-навсього це коштує 2 євро з копійками. 2500 мілілітрів. І ось такі тости. Вони по євро... Ой, по 2 з чимось євро. А зараз по євро 50, євро 49. То я їй загадала, щоб вона купила 750 грамова. Буханка, порізані тости, вони дуже важкі, от, і дуже смачні білий хліб, євро 50. Ось так ми сьогодні затарилися. В принципі, і їсти нема чого по великому рахунку, але ми щось там маємо ще в холодильнику і на плиті. Ну, в принципі, ось така картина. Всім бажаємо всього-всього найкращого. А це мій тюльпан, до речі, з-під мого парадного. Учора йшов татечко німець із 2 синочками, і один з них налетів на нашу клумбочку тюльпанів і просто видрав його. Подивіться, які вони величезні сортові тюльпани. Видрав його майже з корінням, і я якраз подивилася, що там за галас у вікно виглянула. Татечко злякався, і ця дитина кинула цей тюльпан на клумбу і, як то кажуть, auf Wiedersehen, tschüss. Так що, отакі у мене сьогодні історії. Отаким я вам сьогодні поділилася. Так що, порівнюйте ціни з Україною.